З одного боку так, а з іншого боку можете запитати, я думаю, що не ви, а влада зможе запитати у Януковича, як це працює. І ті правоохоронні органи, про які ви згадуєте, які сьогодні співпрацюють з владою, завтра ж їх перші будуть наздоганяти. Судова система, її просто треба робити незалежною для того, щоб вона не залежала від влади. Не лише на словах, а й насправді. І тоді це призведе до того, що ми з вами будемо мати нормальну державу, де будуть працювати закони, і де ми будемо отримувати з вами нормальні зарплати, жити в нормальних умовах і працювати на користь нашої держави. За іншої влади, за інших принципів і без ручних правоохоронних органів і судів.